Олександра разом з друзями прийшла до нещодавно створеного молодіжного центру. Розповідають, планують відвідувати простір протягом літніх канікул. Тут можна відпочити гарно, пограти ігри всякі, може подивитись кіно або серіал. Тут багато різних ігор, наприклад, настольні, PlayStation 5, ноутбуки. Нещодавно відкрився найбільший на Закарпатті молодіжний центр «Платформа розвитку». В серпні 2023 року Полянську об'єднану територіальну громаду відібрали в конкурсі щодо створення молодіжного центру. І вже невдовзі проєкт вдалося втілити в реальність. Молодіжний центр офіційно був створений ще в жовтні минулого року, але всі заходи, які ми проводили на виїзді, тобто там в закладах освіти, в школах і тому подібне. Зараз, 22 травня, ми офіційно відкрили це приміщення молодіжного центру нашого, яке є найбільшим на Закарпатті. Проводимо різного роду тренінги, семінари. Тут молодь зможе спілкуватися, взаємодіяти та брати участь у різноманітних заходах і програмах. За словами пана Георгія, у центрі проводять також і кібертурніри та кар'єрне консультування. Плануємо індивідуальні консультації з психологом задля психоемоційної підтримки молоді. Також неформальну освіту впроваджуємо, тобто м'які навички, ті навички, які не дає, можливо, десь школа, але які для молоді необхідні в житті. Ми надаємо, тобто максимально підлаштовуємося під потреби молоді. Найменші жителі громади від центру в захваті. Радо приходять сюди чи не щодня, аби цікаво та з користю провести час. Мені то й все сподобалося. То й багато різних зон відпочинку, то й класно можна провести час. Зіграти з друзями ігри, грати ноутбук, дивитися фільм. Центр створено за фінансової підтримки дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ». Також з реалізацією проєкту допомогли громадська організація «Молодіжна платформа», імплементаційний партнер «ІСАР-єднання». Свій вклад зробила і громада. Так само долучилися і меценати.